серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Друзі, вітаємо всім доброго ранку. Слава Україні, слава захисникам України, нашим силам оборони і смерть російським окупантам. Розпочинаємо сьогодні новий день, день епохальний, кажуть, інша історична епоха почалася від учора з вечора. І будемо сьогодні обговорювати найважливіші новини ранку п'ятниці, 9 лютого, у студії 24-го. Для вас працюють Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. Далі про найголовніше. Власне, в нас є оперативні новини. Є новини глобальні, які потрібно обговорювати детально. Звичайно, що найголовніша тема сьогоднішнього дня і останніх днів, і наступних, очевидно, днів і тижнів – це зміни у командуванні Збройних сил України, а саме відставка генерала Валерія Залужного і призначення генерала Сирського на його місце. І також у нас є і міжнародні новини, є рішення Сенату стосовно допомоги Україні. Це поки що перший крок, процедурне рішення. В деталях обговоримо обов'язково, але для початку глянемо оперативні події, новини на початку сьогоднішньої доби, оскільки дійсно є у нас і повідомлення про шахедні атаки, і про пожежі, вибухи на Росії, причому доволі масштабні і потужні. Про все по черзі говоримо далі. Що ж, почнемо дійсно із шахедної ночі. Знову ж таки, ця ніч була доволі неспокійною для українців, і от уже станом на ранок повітряні сили відзвітували про те, якою саме була ця ніч. Від ночі росіяни запустили близько 16 шахедів по містах, по мирних містах України. Шахеди всі летіли з мису Чауда, з Криму, а також із Курської області. Кажуть, повітряні сили щодо відбиття повітряного нападу залучали підрозділи мобільних вогневих груп повітряних сил оборони. І от станом на ранок відомо, що вдалося знищити 10 шахедів із 16, які запускали росіяни. Добачимо статистику повітряних сил. І, зокрема, у цих 10 шахедів вдалося знищити в межах Миколаївської, Херсонської та Харківської області. Тож розуміємо із статистики повітряних сил, що все ж таки частина з цих шахедів таки долетіли, тобто 6 штук, якщо бути точним. І от, зокрема, маємо вже повідомлення станом на цю хвилину із Харківської області, тому що там чи не найгірші наслідки цієї ночі від шахедної атаки. Олег Синігуби вже в телеграмі повідомив про те, якою була ця ніч для Харківщини. Каже, що після півночі окупанти завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади. Станом на зараз рятувальники ліквідовують пожежі, зокрема, в будівлі готелю, літнього майданчика, ресторани навіть, і також постраждали три легкових авто. А ми бачимо, насправді, загоряння доволі таке серйозне. От це відео, яке ви зараз бачите, воно нічне, якраз після цієї атаки шахедами. І окрім того, за словами Синігуба, на жаль, маємо також постраждалу людину, це постраждав цивільний чоловік, він охоронець. Наразі йому дають всю медичну допомогу, надають йому на місці. І от попередньо все буде з ним гаразд, але все ж таки маємо одного постраждалого. Також, окрім того, за словами Синігубова, внаслідок інших ударів пошкоджені також і приватні будинки, трьохповерхова, наприклад, будівля відпочивального комплексу, їдальня, і навіть пошкоджена, тобто фактично знищена і пошкоджена вночі виключно цивільна інфраструктура. Жоден із військових об'єктів не постраждав, що знову ж таки свідчить про те, що росіяни-терористи воюють із мирним населенням, і сьогодні ці нічні шахеди, які вони запускали, вони були націлені виключно на цивільну інфраструктуру. Найпозитивнішою, найкращою новиною вчорашньої доби, вчорашнього вечора було повідомлення про успішний обмін військовополоненими. Ще 100 наших героїв повернулися додому із російської неволі. Це був 51-й за ліком обмін військовополонених із початку повномасштабної війни, російського вторгнення в Україну масового. Ну і бачимо також якраз кадри радісного вже радісної зустрічі, повернення наших військових, наших героїв з російського полону додому. Проводили цей обмін, як завжди, наші спецслужби, відповідні групи, які займаються, координаційний штаб із поводження з військовополоненими, керівництво політичне нашої держави. Подякували, зокрема, якраз представники от української делегації, президент Зеленський, Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння в проведенні цього обміну. І серед сотні наших героїв, які повернулися додому, тепер
маємо дуже багато захисників Маріуполя. Загалом звучить інформація, що більшість – це якраз захисники Маріуполя, це нацгвардійці, це прикордонники, це також військові Збройних сил України. І якраз половина, фактично 49 воїнів із числа обміняних – це воїни Національної гвардії України, ще 25 – це прикордонники, ну і ще 26 – це військовослужбовці ЗСУ, зокрема 11 – представників сил ТРО. Якраз саме азовців, ну фактично там йдеться про одного азовця, згадували, який є з числа цієї сотні обміняних, але немає багато азовців обміняних. Це так само коментар, який супроводжував у соцмережах цей обмін, оскільки очікують дуже на звільнення азовців, але росіяни, як бачимо, саме представників Азову із полону дуже і дуже неохоче відпускають, якщо за останнім часом відпускають взагалі, це рідкісні випадки. Усі визволені – це представники рядового і сержантського складу, тобто немає офіцерів з числа обміняних із цієї групи. І 84 врятованих воїни, вони безпосередньо захищали Маріуполь, інші виконували бойові завдання на Донецькому і на Луганському напрямках. Ну і окрім того, нагадаємо, що це вже насправді 51-й обмін полоненими від початку повномасштабного вторгнення, і станом на цей момент вдалося звільнити вже 3135 захисників та захисниць України. От постійно координаційний штаб працює над тим, щоб повертати наших людей, абсолютно бореться за кожного. І вчора, зокрема, під час обміну був очільник нашої розвідки Кирило Буданов, який прокоментував те, як цей обмін відбувся. Можемо послухати Кирила Буданова про вчорашній день. Статистичні дані. Сьогодні черговий обмін і загальна цифра, кількість повернутих назад наших героїв вже становить 3135 людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні і ми будемо працювати далі. От, каже Кирило Буданов, справді, що ще багато людей наших в полоні, будемо продовжувати цю роботу. Ми ж вболіваємо так за кожного, хто повернувся, радіємо за всіх, так, хто повернувся, і обов'язково вболіваємо за тих, що хто ще повернеться. Ну, а тим часом, продовжуючи тему Росії, вчора також було доволі неспокійно. Ця ніч для росіян видалася дуже активною і вибуховою, скажімо так, тому що от станом на ранок вже росіяни заявили про масову атаку безпілотників на кілька областей Російської Федерації. Зокрема, от кажуть, що вночі 9 лютого нібито перехопили вони і знищили. Ну, ми знаємо, як зазвичай вони їх знищують і перехоплюють 19 українських безпілотників у 4 регіонах Росії, а також над Чорним морем. Де літали невідомі добрі безпілотники? Кажуть, що літали, знищили так нібито їх на територіями Курської, Брянської, Орловської, Краснодарського краю і також над Чорним морем. Наприклад, за словами губернатора Орловської області, в цьому регіоні безпілотники нібито атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу, але їх нібито знищили. Тим не менш, після того цього повідомлення про те, що їх нібито знищили, з'явилось наступне повідомлення про те, що з метою забезпечення безпеки правоохоронці проводять необхідні заходи. От зараз ми з вами побачимо, насправді, як воно там все було знищено і як нічого не горіло. Зокрема, наприклад, почнемо із Сіверського краю, Краснодарського краю Росії, де горів уже відомий для нас Ільський нафтопереробний завод. Вже одного разу він горів. Ось так це виглядало цієї ночі. Дійсно, бачимо, як знищили безпілотники, знищили хіба нафтопереробний завод. Насправді, горіло дуже яскраво, сталося це близько 2 години ночі, зразу всі служби там поїхали на місце, а от спочатку була історія про те, що це невідомо, що там вибухає, а вже через декілька годин з'явилася інформація, що все ж таки це наслідки атаки безпілотників, про які, нагадаю, Міноборство Росії звітує як про ті, які знищення. Ну і от дійсно потім телеграм-канали масово почали повідомляти про це, що це все ж таки був саме безпілотник. Ну і крім того, також було неспокійно в російському населеному пункті Куєда Пермського краю Росії. Там стався ж вибух на газопроводі. Ось так воно виглядало. Тоді вогонь... Все ж таки милозвучна назва цього населеного пункту російська Куєда. Повна Куєда відбувається у нас прямо зараз на екрані. Бачимо, як горять російські села. Ну і справді, тут щодо Пермського краю, то немає повідомлень про те, що причиною цього загоряння якраз є атака безпілотника. Ця пожежа, очевидно, сталася з якоїсь іншої причини. Аварія, очевидно, на газопроводі. Але може бути і диверсія, оскільки останнім часом дуже багато таких пожеж на стратегічних різноманітних об'єктах. А газопровід – це, очевидно, стратегічний об'єкт. І от, власне,
Бачимо, як палає газопровід. Шестеро, за іншими даними, вже семеро постраждалих у Перському краї, у селищі Куєда. От, і спалахнуло декілька залізничних цистерн також. І от, власне кажучи, сам газопровід повідомляли в різноманітних там медичних і рятувальних службах російським пропагандистам про те, що постраждалі є, але їм надають медичну допомогу, вони вже госпіталізовані. Ну і відповідно, комусь на місці надали допомогу, когось госпіталізували. Декілька житлових будинків так само згоріло, бо вогонь перекинувся. Але нічого такого екстраординарного на Росії. Останнім часом от подібні пожежі, там звичне явище. Звичайно, порівняти, наприклад, із тим, що відбувалося в Удмуртії вчора, коли вибухнуло чи то ракетне паливо, чи то ракетні двигуни на Воткінському заводі ракетному, де виготовляють елементи, компоненти стратегічного ядерного озброєння, то це дрібна пожежа, скажімо так. Ну, але принаймні газопровід, цистерни, будинки спалені, це вже результат. І хочеться, аби таких подій на Росії було якомога більше. Зима на Росії холодна і довга, хоч так зігріються. Ну і на завершення цієї російської вибухової історії скажемо, що також і вчора горіло в Москві, горіла сама Москва. Так, дуже таке красиві відео з'являлися вчора в соцмережах. Знову ж таки, це не від безпілотників попередньо, невідомо від чого було сталося це загоряння, але горів житловий будинок біля станції метро «Аеропорт». І от насправді горіло воно знатно, тому що площа пожежі станом на от ніч досягла 2000 квадратних метрів. Зразу всі оперативні служби виїхали на місце події, навіть почали попередньо евакуювати людей. Причин загоряння поки невідомо, але знову ж таки бачимо, що щось вибухає і горить в Росії стабільно, постійно, чи то від безпілотників, чи то від диверсій, чи то, бачите, навіть проводка не, скажімо так, не дружить з Росією і робить все їй на шкоду. Тому бачимо, що дійсно було таке доволі яскраво. Це нагадає у Москві сьогодні вночі, станом на ранок, ще цю пожежу ліквідовують. Про наслідки і про причини цієї пожежі буде відомо трохи пізніше. Ну і з-за океану важлива новина, важливе повідомлення. У Сенаті США, у верхній, як то прийнято її називати, палаті американського конгресу, сенатори таки проголосували, ухвалили процедурне рішення про розгляд, по суті, питання щодо подальшого розгляду законопроекту і підтримки законопроекту про виділення додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, адже фінансова оборонна допомога Україні уже, що називається, на столі тепер усіх конгресменів, і нижня палата представників має, по суті, це питання розглянути. Вчора знайшлося достатньо кількості голосів сенаторів, аби ухвалити це процедурне рішення. 60 голосів сенаторів знайшлося, в тому числі 17 республіканців проголосували за це. Цей законопроект передбачає виділення 61 мільярда доларів для України, також 14 для Ізраїлю і майже 5 мільярдів доларів для підтримки партнерів Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема мова про Тайвань. Іде дебати вчора були знову ж таки гарячі, але вже, от, скажімо так, не з першої спроби, але вдалося це питання дотиснути, знайти необхідну кількість голосів серед сенаторів і ухвалили це рішення. Сьогодні, власне, вже по суті мають розглядати це питання о 19-й годині за київським часом. Правки і фінальне голосування згодом буде. Також у Сполучених Штатах перебуває канцлер Німеччини Олаф Шольц, який збирається зустрітися з конгресменами і теж їх переконати, навести аргументи, чому Сполучені Штати мають підтримати Україну. Зараз Німеччина фактично тягне на собі дуже багато питань оборонної підтримки України, ну але ясно, що тут і надірватися можна. У Сполучених Штатів значно більші можливості. Послухаємо короткий коментар Чака Шумера. Це якраз представник більшості у Сенаті. Він з боку республіканців сенатор, однак якраз з боку демократів, перепрошую, сенатор, однак якраз демократи і мають у Сенаті зараз більшість. Ну і вдалося, бачимо, домовитися зі значною кількістю республіканців, аби спільно проголосувати рішення щодо розгляду питання про підтримку Україні. Якраз пряма мова Чака Шумера далі. Це хороший перший крок. Цей законопроєкт має важливе значення для нашої національної безпеки, для безпеки наших друзів в Україні та в Ізраїлі, для гуманітарної допомоги невинним цивільним у Газі та для Тайваню.
Отже, перший крок, але надзвичайно важливий. Ну і будемо вірити, що крига з кресла зрушилася, і далі вже зможуть американські конгресмени прийняти спільне рішення, абсолютно важливе і для безпекових інтересів Сполучених Штатів. Є ще в нас декілька великих тем. Ну і найбільша тема сьогоднішнього дня – це, звичайно, що відставка генерала Залужного. Ця тема, і не втиснеш у кілька хвилин. Звичайно, ми далі детально якраз рішення президента України, Верховного Головнокомандувача, замінити Головнокомандувача Збройних Сил України генерала Валерія Залужного на посаді іншим генералом, генералом Сирським, будемо детально сьогодні обговорювати і далі в нашому ефірі, впродовж наступних ефірних годин. Є дуже багато реакцій, дуже багато коментарів, міркувань, критики, і, власне, про цю велику тему далі спілкуємося в нашому ефірі із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Валерію, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Хотілося б почати, власне, коротко з того, що у нас в Сенаті, в Конгресі відбулося, бо коли ми перейдемо до Залужного, то боюсь, що просто це буде безкінечна історія абсолютно. Тому, от, власне, що ми вчора побачили, чи справді це настільки рішення доленосне, скажімо так, яке запускає процес, і далі треба вірити, що він буде незворотній, і нас чекає попереду позитивне рішення щодо підтримки України з боку американських партнерів. Якщо коротко, то так. А тепер по суті. Тому що дійсно треба, аби глядач зрозумів, що ж власне вчора відбулося. Ви дуже, Андрію, все чітко розклали. Я, з вашого дозволу, ще раз поточню, тому що це треба розуміти. Верхня палата, фактично, якщо говорити уже мовою українського парламенту, включила до регламенту це питання. І вони дійсно почали його дебатувати, і за правилами роботи Сенату у них є 30 годин для того, щоб це питання обговорити і винести рішення по суті. Тобто їм треба буде, направду, впродовж 30 годин від моменту ухвалення процедурного рішення ухвалити рішення по суті. Тобто або його направити в Нижню палату, або знову там вносити якийсь новий законопроект. І я не виключаю такого варіанту, що, до прикладу, може бути ще один законопроект про допомогу Україні. Ну, такі версії, принаймні, гуляють. Вони є. Після того, дійсно, важливо буде розуміти нам позицію, а що ж, як же себе поведе ставленик Трампа, Майк Джонсон, очільник Палати представників Нижньої палати щодо цього документу. І вчора він зробив відповідний коментар, і він доволі стримано, і, скажу так, я розглядаю як оптимістичний посил, сказав, що ми цей документ вивчимо, він не озвучив те, що його будуть відкидати. Наразі республіканці потрапили в певну пастку, бо якщо раніше вони сказали, говорили, ми не можемо там голосувати ніякі питання, які стосуються там комусь якоїсь допомоги, без міграційної реформи. Тепер це розділили. Врешті-решт, це дуже хороша історія. Мені, наприклад, хотілося, щоб це питання було розділено вже з самого початку, бо ця зв'язка, вона була дуже для нас неприваблива. І є один такий цікавий момент. Ці законопроекти розглядаються як законопроекти про національну безпеку Сполучених Штатів Америки. І в США йде дискусія, зокрема, серед сенаторів і всіх конгресменів, маю на увазі Палати представників, там ситуація трішки складніша, хоча вона і в Верхній палаті не надто проста. Але, друзі, справа в тому, що в порівнянні з голосуванням позавчорашнім, що стосувалося об'єднаного законопроекту, то 9 республіканців змінили свою думку. Це немало. Я не виключаю, в Сенаті маю на увазі, я не виключаю, що іще може якась кількість доєднатися і підтримати цей документ. А в Конгресі, звісно, там, перепрошую, в Нижній палаті, там дещо ширша дискусія, тому що і конгресменів, представників Палати представників, їх набагато більше по чисельному складу. Ну і, звісно, радикально налаштованих, але я думаю, що це питання вирішиться позитивно, тому що Джонсон не відповів категоричною відмовою щодо цього документу. Бо нині можуть поставити в вину республіканцям те, що вони не дбають про національну безпеку. А національна безпека США – це не про територію США, не лише про територію США, а це і про те, наскільки успішними будуть їхні військові дії, мається на увазі Близький Схід, в тому числі дуже важлива історія з Індійсько-Тихоокеанським регіоном, про що ви слушно зауважили, тому що ситуація на Корейському півострові і взагалі в цьому регіоні дуже непроста.
Кім Чен Ін, проводячи постійно пуски балістичних ракет, напружує там обстановку, і він готується до війни. Це вже його прямі заяви. Зараз без відносно до того, наскільки вони можуть бути там широкими чи вузькими ці дії. Але це також чутливе питання для республіканців в тому числі. І тут же ж і Україна. Тому я думаю, що шанси отримати результативне голосування сьогодні, пізно ввечері, і вже потім, в найближчі дні, у Палаті представників у нас дуже високі. Ж оптимістична оцінка, але справді маємо добрі позитивні сигнали за океану, і те, що власне і республіканські сенатори змінюють свою позицію, і був консенсус учора знайдений саме у Сенаті, у Верхній Палаті Американського Конгресу. Тож віримо, що все ж таки і в Палаті представників вдасться дотиснути це питання, і вже тепер вивернутись вужем Майку Джонсону не вдасться. Далі хотілося б перейти власне до теми, яку усі українці вчора в емоційно, скажімо так, збудженому стані обговорювали. Те, що вчора у соцмережах відбувалося інакше, як апокаліпсис назвати, язик не повертається. Дуже багато було емоцій. Хоча, звичайно, що рішення про те, що Залужного можуть, або сама думка про те, що Залужного можуть відправити у відставку, вона не нова. І тривалий час обговорювалося питання на рівні чуток, інсайдів, кулуарних різноманітних повідомлень. Про це писали і також західні медіа доволі активно, навіть були прогнози CNN ще до кінця минулого тижня, посилаючись на свої джерела, що називається, журналісти CNN звільняли Залужного. Але сталося це офіційно вчора, після зустрічі між Верховним Головнокомандувачем Володимиром Зеленським і Головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним і їхньої особистої розмови, все ж таки з'явилися ці укази з боку президента про звільнення з посади Головнокомандувача Залужного і призначення генерала Сирського на цю посаду. Реакцій дуже багато. Превалюють, скажімо так, ось ці два, до речі, історичні укази президента України на нашому екрані. Превалюють, домінують все ж таки або дуже обережні оцінки того, що сталося, або навіть вкрай емоційні з негативним забарвленням, що це помилка Зеленського, так не можна було робити і так далі. Поки що от позитивних явно оцінок і відгуків стосовно того, що сталося, ані в нашому інформаційному полі, ані, скажімо так, в західному, я не зустрічав, що це правильно, своєчасне або давно назріле рішення, і треба було так зробити. Хоча аргументи на користь такого рішення теж за бажання можна знайти. Отже, ваші думки і рефлексії спочатку стосовно того, що сталося, ну а потім, може, до деталей перейдемо, що ми почули від президента, яка далі буде траєкторія, скажімо так, кар'єрна і особистісна Валерія Залужного, ну і як це вплине загалом на ситуацію? На жаль, я можу робити лише якісь гіпотетичні припущення стосовно там кар'єрного росту Залужного і таке інше, тому що не можна виключати, до прикладу, що Залужний може відгукнутися на пропозицію президента залишитися в його команді. Якщо таке буде ухвалено публічне рішення, ну, принаймні, ми точно дізнаємося про нього, то це серйозно змінить дискурс у суспільстві і покаже Залужного як члена команди Зеленського. Хоча зараз, як ми бачимо, коментарі в соцмережах лунають доволі різні. Генерал ще не прокоментував це, звісно, але підтвердили, що ну, сьогодні є офіційне повідомлення про те, що така пропозиція була. І поряд із тим, Залужний дійсно, як головнокомандувач, він же ж працював дуже довгий час в команді саме президента Зеленського. Він не був призначений до початку широкомасштабного вторгнення, він активно комунікував із офісом, тому я не виключаю такого варіанту. Стосовно реакції в західній пресі, вона вчора була, ну, зокрема, і Джон Кірбі, це координатор Ради нацбезпеки Білого Дому, прокоментував про те, що США будуть продовжувати співпрацювати з Україною, незалежно від того, яке було кадрове рішення ухвалено. Ну, після відставки, він сказав, що після відставки ми теж будемо працювати. Окрім того, також Патрік Райдер, це спікер Пентагону, повідомив про те, що дійсно співпраця залишається. Ллойд Остін поки що не спілкувався з новопризначеним головнокомандувачем. І, окрім того, ще й помічниця міністра оборони Ллойда Остіна Селеста Воландер також повідомила про те, що співпраця буде, сирським вони знайомі.
Тому, в принципі, вже фідбек з боку Вашингтону офіційний є. Позицію, політику вони змінювати не будуть по відношенню до України. Я вважаю, це нормальною реакцією. Плюс є реакція і зболіть навіть. Медведєв сьогодні прокоментував, що сирський зрадник, і він продався українцям, бендерівцям і таке інше. Ну, там епітети він не підбирав. Ну, росіяни в своїй пропаганді акцентують на тому, що Сирський, мовляв, народився на території Росії, Владимирській області, так він вже продався. Закінчував московське училище, і все. Це, відповідно, типу, от він перейшов на сторону. Андрій, такі тези поширюють активно зараз і в інформаційному просторі України. Говорять, що сирський зрадник, що сирський там його батько чи не розвідник. Я такої маячні по тіктоку просто бачу неймовірну кількість, і це дійсно нам не додає. Тому що якщо говорити вже стосовно реакції самого суспільства, то дійсно воно суттєво, я не можу сказати, в якому відсотковому співвідношенні, але розділене. Є активна частина громадянського суспільства, які зараз вбачають у звільненні Залужного зраду, просто зраду, і навіть сьогодні читав заклики вийти на Майдан. Вже прихильники Петра Порошенка збирають сьогодні Майдан на 17-ту годину. Я, звісно, там просто слідкуватиму за цим. Вони запевняють, що ніяких там до ніякої дестабілізації вони не буде закликати під час зібрання. Але ж ми ж знаємо, що під час воєнного стану у нас будь-які масові зібрання, які там носять характер якихось таких подібних, то вони в принципі заборонені. Яка там буде реакція, не знаю. Я вважаю їх доволі небезпечними. А тепер щодо самого призначення і звільнення. Звільнення, воно очікуване. Направду про це говорили давно, і навіть Білий Дім попередньо висловлювався стосовно цього, що це суверенне право Зеленського, і це дійсно не виборна посада, а посада, на яку призначають та звільняють головнокомандувачів. І ви знаєте, те, що було замінено на Сирського, я вбачаю в цьому обдуманий, прорахований крок. Чому? Тому що Залужного бойового генерала зміняє бойовий генерал. І те, що Сирський там користується все ж таки повагою, і якоюсь, давайте будемо говорити так, також ми репрезентативність не знаємо серед військових, то це очевидний факт, тому що він постійно перебуває на фронті. Я мав нагоду спілкуватися з тими, хто його знають особисто, він каже, що він не полюбляє офісної роботи, а дійсно постійно перебуває саме там, в східному напрямку, це зона його відповідальності. Тому йому вірніше за все, як навіть пишуть мої колеги, не знаю, наскільки це правда, що навіть за рекомендацією Залужного Сирського було призначено на цю посаду. Знову ж, я не беруся говорити про достовірність цієї інформації, але те, що вони підтримували нормальні робочі зв'язки в рамках служби Залужний і Сирський, це, як на мене, більш ніж очевидно і зрозуміло. Принаймні, заяв від Залужного про відставку Сирського ніколи не лунало. А що стосується саме реакції суспільства, то дійсно вона обумовлена емоційною складовою, як на мене, в більшій мірі, через те, що Залужний став символом для України, і будь-яка там дія по відношенню до нього, яка може розцінюватися ним як там несправедлива, то, звісно, буде отримувати відповідно негативний фідбек. Що стосується також Валерія Залужного, зрозуміло, що це, безумовно, велика персона історична в нашій історії уже. І от вчора під час звернення Володимир Зеленський сказав, що він запропонував залишитися Валерію Залужному в команді, але оскільки ми поки не бачимо ніяких повідомлень, то, ймовірно, Залужний вирішив взяти паузу для того, аби подумати. Я коротко додам, що Зеленський буквально в своєму зверненні сказав, що я очікую, сподіваюся на згоду генерала. Тобто, поки що рішення невідоме. Так, так, власне, питання у тому, що можуть взагалі запропонувати Залужному, як людині такого рівня? Тобто, які це можуть бути позиції і чи потенційно може він на це погодитися чи ні? Ви знаєте, коментувати таку цю інформацію, справа доволі складна і невдячна. Яку посаду може запропонувати швидше всього у військовій сфері? Чи погодиться, чи ні, я думаю, що ми побачимо це найближчим часом. Чому я так обережно? Тому що сам Залужний, як ви знаєте, він коментує дуже мало, дуже обережно і дуже обмежено. Навіть вчорашні пости, які були опубліковані і ним, і Зеленським, практично одночасно,
перепрошую, але вони потребували якогось додаткового трактування, тому, я думаю, варто почекати від президента або від залужних відповідних коментарів. З усією повагою до вас. Що також стосується то тих реакцій, які ми бачили вчора і в соцмережах, і в західній пресі, вони дійсно доволі такі дуже різні, скажімо так. І от, зокрема, лунають такі припущення, що така реакція на Залужного дійсно, по-перше, через те, що він абсолютно легенда, а по-друге, через те, що була недостатня комунікація з боку влади стосовно того, що взагалі відбувається. Тому що знаємо, що перші чутки почали лунати вже близько 3 тижнів тому. Це були анонімні джерела, потім це були знову ж такі ж анонімні джерела у західних медіа. І от вся ця історія, вона так доволі тривала довго, близько 3 тижнів, поки вчора це рішення вже не було прийнято, і Володимир Зеленський не озвучив його в своєму офіційному зверненні. І, власне, сьогодні ці історії про Порошенка і про Майдан, на якому вони збираються ввечері, ймовірно, можливо, теж якось причини цієї історії будуть закладені, можливо, в комунікацію, про те, що от Залужного не потрібно було знімати. Як ви особисто оцінюєте комунікацію, яка була проведена в час повномасштабного вторгнення стосовно зміни головнокомандувача, так, чи вона була достатньою, чи все ж таки тут можна було би щось покращити? Комунікацію з суспільством? Так. Я, знову ж таки, мені складно зараз оцінювати, наскільки ставили собі якісь конкретні цілі завдання в офісі президента стосовно такої комунікації. Але єдиний такий нюанс. Бажаю, що відпрацювали цю історію доволі, ну, максимально ефективно, як то могло бути. Хоча, звісно, ще поки що кінцевого результату ми не бачимо. Пояснюю чому. Історія зі звільненням Залужного почалася не 3 тижні тому, а вона розпочалася з моменту, ще коли, ну я більш ніж переконаний в цьому, коли вийшла стаття Залужного в The Economist. Це було нібито наприкінці листопада місяця, якщо мені не зраджує пам'ять, можливо, навіть і раніше, коли ми врешті-решт там намагалися якось в публічній площині підбити підсумки контрнаступу. Тобто контрнаступу, який широко був проанонсований, і зрозуміло, що він планувався не самим Залужним і або самим Офісом Президента, а це планування, яке здійснювалося під час засідань Ставки, які проходять щотижня, а то й двічі на тиждень. І з того моменту, просто пригадайте, після виходу цієї статті була відповідна реакція Офісу на цю статтю, де Залужний сказав, що контрнаступ зайшов у глухий кут. І в мене є переконання, що цей матеріал був не погоджений з Офісом, він був опублікований за ці ініціативи Залужного. І це стало початком такого собі історії зі звільнення Залужного. Вже тоді, я бачаю, було ухвалено відповідне рішення, а конкретно про це почав говорити ще також, ну, не 3 тижні, а близько 2 місяців тому орієнтовно. Володимир Ар'єв, депутат від фракції Європейської солідарності в парламенті, він тоді опублікував пост, що Залужного звільняє. Хейту знялося чимало, і цю тему активно почали відпрацьовувати саме прихильники Петра Порошенка. Я не знаю, чи вони погоджували з ним цю історію, чи ні, мені складно сказати. Але до цієї когорти ще доєднався трішки згодом ось нещодавно мер міста Віталій Кличко, коли вже було очевидно про це звільнення. А далі, звісно, що розуміли, просто звільнити Залужного в один день, ну і от сьогодні вирішили, сьогодні звільнили, може призвести до якоїсь негативних реакцій. Наскільки я сказав, що було ефективно з точки зору, можливо, Офісу ефективно. І нині, коли ухвалюється це рішення, то я очікую, окрім того, і інших рішень кадрових по Кабінету міністрів, що розмиє дещо відставку Залужного. І окрім того, не виключаю ще раз, як ми щойно зауважили, що і буде призначення також на його на якусь посаду. Тому зараз тут безвідносно там моєї оцінки, добре, погано чи ні, єдине, що можу сказати і констатувати, що постать Залужного, я наголошую це неодноразово і в ваших ефірах, і говорив, і говорю далі, дуже, ну, непривабливо експлуатують політики у своїх інтересах, розколюючи суспільство. Це дуже неприваблива гра, і те, що сьогодні відзнялася така історія у соціальних мережах, це нездорова історія, дуже нездорова. Пане Валерію, але ж і генерал Залужний, скажімо так, не дитина, він міг би цей момент теж прокомунікувати, звернутися звичайно, до численних звичайно, своїх прихильників, я написати 2 речення. Так. Зберігаємо спокій, не виходимо на вулицю і так далі. Ну, тобто, можна підібрати слова для того, щоб людей трохи заспокоїти, оскільки от ставлення Залужного до того, що сталося, реальне, відверте і щире, поки що нам невідомо. Абсолютно з вами погоджуюся, говорив і говоритиму і надалі, що реакція Залужного мала бути дуже давно.
Але ну, він так бачить розвиток ситуації, ми ж не можемо йому вказувати. Тому будемо зараз тільки слідкувати за цими подіями. Але те, що йшли перемовини із Залужним дуже довго в офісі, що максимально м'яко він відійшов у відставку, то так. І ще раз наголошу, поява двох постів у телеграм-каналі Залужного і Зеленського практично одночасово, то яскраве тому свідчення. Ну, безумовно, ми бачили спробу домовитися з Залужним ще 29 січня, тоді, коли і Борислав Береза опублікував допис про те, що нібито Залужного звільнено. Сьогодні можна вже пояснити нашим глядачам, що тоді відбулося. Відбулася особиста зустріч президента і тоді головнокомандувача Залужного. І після цієї зустрічі Залужний розповів своєму найближчому оточенню, що прийнято рішення про його звільнення. Ця інформація витекла, пішла у мас-медіа і дуже збурила суспільство. Тоді всіх собак повісили на журналістів, які, мовляв, собі щось там вигадують. Але джерела були достовірні. Найближчі помічники Залужного підтверджували журналістам, що Валерія Федоровича звільнено з посади, що рішення прийнято. То тепер це вже матеріалізувалося фактично вже в укази президента, трохи згодом, але очевидно, що негативна реакція суспільства була така, що довелося переносити це рішення і ці укази. І тут, знову ж таки, питання до вас, як до аналітика, от про соціологію. Тривалий час, незважаючи навіть на неуспіх контрнаступу, рівень довіри і підтримки до Валерія Залужного залишався у суспільстві надзвичайно високим і залишається таким і зараз. Це десь близько 90% довіри. У президента був трохи нижчий відсоток довіри, там в районі близько 70%. І це таке враження стало проблемою для команди Зеленського. Вони вбачали в цьому загрозу. Замість того, щоб акумулювати оцей рівень довіри, капітал довіри Залужного на шляху до перемоги, працювати в команді, вони розглядали потенційно в Залужному все ж таки політичного конкурента, так чи інакше. І тепер же звільнення Залужного, наскільки воно може позначитися на рівні підтримки і довіри до влади, і чи зможе генерал Сирський на посаді головнокомандувача зберегти до Збройних сил України як до інституції такий же рівень високої довіри, як це було за Залужного? Я знову ж таки, давайте повернемося, скажу стосовно рейтингу Залужного. Дайте не назвати це рейтингом, а просто рівень довіри. Це не передвиборчий рейтинг, ну але багато хто вживає рейтинг, так, тут термін. Ну, Андрію, дякую вам. У нас не так багато часу, на жаль, бо тема дуже реальна, дуже велика. Я спробую максимально коротко. Рейтинг довіри і рейтинг Залужного, а він фактично можна його трансформувати в політичний рейтинг, направду був дуже високий. І багато говорили про його політичні амбіції. Як ви слушно зауважили, ми не знаємо, чи є у Залужного політичні амбіції, чи немає. І ви щойно сказали, що було б дуже класно, аби Залужний прокоментував особисто суспільством і сказав, я не йду в політику, і ті рейтинги, які ви міряєте для мене, вони мені абсолютно не потрібні, мені треба займатися справами військового. Все, була б крапка, я більш ніж переконаний, ніякого питання про звільнення Залужного не було. Якщо в цій ситуації, а я більш ніж переконаний, що Залужний знав про такі рейтинги, він про це мовчить, тоді в суспільства формується думка про те, що Залужний наш майбутній президент. І таких мемів, таких тверджень, таких мемів у хорошому сенсі маю на увазі, таких тверджень у ЗМІ дуже багато. Це формує дуже потужну суспільну думку, яку формують в першу чергу засоби масової інформації і ті, хто ними володіє. Я можу перераховувати вам телеканали і власники їх, я думаю, що це не варто робити, кількість експертів, які працюють з тими чи іншими політичними силами. І повірте, я один не зможу змінити думку і донести, що тут ми маємо от максимально об'єктивно оцінювати цю історію. Тому що, до прикладу, мені навіть вчора ввечері телефонували люди, які абсолютно далекі від політики, сказали, що це все вже, да? Ну, мовляв, у нас все пропало, ми тепер здаємо Україну, хоча от в мене виникає запитання, а чому так сформована думка? Тому що ми дуже поважаємо, направду, так, головнокомандувача всі, за те, що він виконував дуже важливу справу з початку широкомасштабного вторгнення, в такій самій мірі, як ми всі долучалися до оборони України.
Це є доконаний факт на сьогоднішній день. Тому я думаю, що зараз у цій самій історії варто спробувати все-таки розставляти акценти. І коли ви говорите, наскільки може Сирський перебрати на себе або зберегти цю довіру до ЗСУ, то я вважаю, що в великій мірі довіра до ЗСУ, вона проявляється не лише до генералів, а можливо навіть не тільки до генералів, а в більшій мірі до солдат, які безпосередньо військові, які знаходяться в окопах. Тому я думаю, що від цього підтримка наша Збройним силам України меншою не стане. І від довіра до них в тому числі. Хочеться вірити, що так і буде. Пане Валерію, дякую вам за вечірні відповіді. Я в цьому переконаний. Я навіть не маю сумніву в тому, що це буде так. Я не то, що хочу вірити, я в це вірю і закликаю всіх до цього. І не ставити під сумнів на жодну секунду те, що у нас щось може змінитися. Не в гіршу сторону. Валерій Клочок з нами був на зв'язку. Говорили ми, обговорювали ми аспекти, власне, навколо заміни головнокомандувача Збройних сил України. До цієї теми ще будемо сьогодні обов'язково повертатися. Наприкінці цієї ефірної години маємо оголошення стосовно важливого збору на користь сил оборони. Ми збираємо якраз в рамках фонду 24-го каналу на автомобіль Mitsubishi L200 для бригади «Помста». Це бригада гвардії наступу, сформована як раз на базі наших прикордонників. Луганський прикордонний загін став ядром цього підрозділу. І потрібно зібрати 450 тисяч гривень для того, аби придбати це авто. Вже зібрано майже всю суму, 93% від необхідної суми. І ми, друзі, розраховуємо на те, що сьогодні активно кожен з вас підтримає цей збір своїм донатом. Кожен донат має значення і наближає нас до необхідної цілі. Віримо, що сьогодні вдасться власне зібрати повну суму. Дякуємо кожному, хто долучається і підтримує Сили оборони у такий спосіб зборами і донатами. На цьому зараз перериваємось. Попереду загальнонаціональна хвилина мовчання. Повернемося дуже скоро, а далі вшановуємо пам'ять полеглих наших героїв та героїнь на цій війні.